Вітаю на Інтері. В ефірі новини з оглядом головних подій першої половини п'ятниці, 20 жовтня, у студії Олексій Фадєєв. Понад 10 мільйонів пенсіонерів в Україні отримуватимуть підвищені пенсії. Про таке, зокрема, повідомив міністр соцполітики Андрій Рева під час парламентської години запитань до уряду. Щоправда, додав, це 90% від усіх пенсіонерів. Для решти діють інші правила. Докладніше про перерахунок пенсій та про інші запитання до урядовців сьогодні розкаже Олена Зоріна. Вона на прямому зв'язку. Олено, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Так, сьогодні в парламенті ніяких рішень не ухвалюють. Більше запитують урядовців і говорять про соціальні питання, зокрема про пенсії, заборгованість по зарплатах. Перед обранцями виступив міністр соцполітики Андрій Рева. Переконував, що підвищені нещодавно пенсії до листопада отримують всі. Також запевняв, що зростання пенсії аж ніяк не вплине на ріст цін, адже під це гроші не друкували, а позик не брали. Також міністр спростував чутки щодо того, що підвищені пенсії зменшать кількість призначених субсидій. Новий підвищений розмір пенсій не впливає на розмір субсидії, призначеної на опалювальний сезон 2017-2018 років. Новий розмір пенсії буде враховано при призначенні субсидій лише з травня місяця 2018 року. Депутати ж запитували про ймовірне підвищення ціни на газ для населення. Це наразі обговорюють із МВФ. Прем'єр Володимир Гройсман озвучувати можливі нові цифри не став, але от що сказав. Ми в діалогі з Міжнародним валютним фондом, і наше завдання полягає в тому, щоб формулу на майбутнє, формулу формування ціни на газ всередині країни зробити справедливою. Та формула, яка сьогодні є, вона ще не запроваджувалась, вона ще потребує додаткового опрацювання. Також обговорювали проблему заборгованості по зарплатах шахтарям. Завинили гірникам наразі понад півмільярда гривень. У профільному міністерстві запевнили, рішення щодо виплат є. Зараз шукають гроші, тож упродовж найближчих днів, але не пізніше наступного тижня, це питання буде вирішено. Власне, попереду в обранців два непленарних тижні. Учора, нагадаю, вони зробили перший крок до зняття недоторканності. Це те, чого вимагають мітингарі на вулиці, а от виборчу реформу завалили. Олексію. Олено, дякую вам за розповідь. Нагадаю, на прямому зв'язку з Верховної Ради, де сьогодні відбулася година запитань до уряду, була Олена Зоріна, наша кореспондент. Навіть так, сесійна зала Верховної Ради спорожніє, принаймні, на найближчі два тижні. Порідшало і мітингарів під стінами парламенту. Що ж збираються робити ті, хто залишився, і чому вони не розходяться, розкаже далі Даніл Снісар. Площа Конституції, день четвертий. Людей помітно менше, але акція триває. Додаються нові намети та буржуйки. З-під ради напередодні пішли не всі. Про припинення протесту під стінами парламенту вчора заявили кілька політичних сил і громадських організацій. Мовляв, депутати зробили перший крок до зняття власного імунітету. Тепер мітингарі діятимуть іншими методами. Серед тих, хто залишився у наметовому містечку, прихильники руху нових сил, підопічні Семена Семенченка та добровольчі батальйони. Кажуть, розчаровані діями учорашніх соратників. Для того, щоб заробити політичний капітал, вони виконали це своє завдання, попіарилися і тепер пішли. Керівники тих політичних сил, які продовжують протести, повинні вимагати від Верховної Ради не йти на канікули, а продовжувати працювати. Активісти вирішили не розходитися до виконання всіх своїх вимог, а чекати доведеться довше двох тижнів. Адже тепер депутати зберуться аж 7 листопада. Мітингарі вимагатимуть від них повернутися до розгляду законопроєктів про зміну виборчого законодавства. Також сподіваються на внесення до парламенту проєкту закону про створення антикорупційного суду від президента.
ні до якого кінця ми стояти не будемо, а до перемоги. А доти активісти їстимуть заздалегідь закуплену тушкованку, мерзнутимуть у наметах та прийматимуть водні процедури у вбиральні найближчого готелю. Їх охоронятимуть більше 2000 силовиків під контролем увесь периметр наметового містечка. А столичним водіям і далі доведеться оминати вулицю Грушевського 10-ю дорогою. Даніїл Снісер, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». І до слова, поліція продовжує переговори з мітингарями, просить звільнити проїжджу частину і перенести намети у Маріїнський парк. Поки що ті відповідають відмовою. Зважаючи на скарги киян, кажуть, у поліції вже вдалося розблокувати рух кількома вулицями в урядовому кварталі, не проїзна тільки вулиця Грушевського. І напередодні, нагадаю, крім виконання вимог мітингарів, Верховна Рада ухвалила медичну реформу. Тепер хворі самі зможуть вибирати собі сімейного лікаря. І що більше пацієнтів буде у фахівця, то більше він зароблятиме. Безкоштовними залишиться невідкладна допомога, тобто виклик швидкої, первинна допомога, звернення до сімейного лікаря, паліативна допомога – це для смертельно хворих і пологи. Платними стануть не екстрена стоматологія, естетична медицина і звернення до вузьких спеціалістів без керування сімейного лікаря. Видатки на охорону здоров'я збільшили із 3 до 5% ВВП. У Харкові сьогодні суд обиратиме запобіжний захід для водійки, яка в середу спричинила смертельне ДТП. Аварія, нагадаю, забрала життя 5 людей, ще 6 серед них вагітна жінка у лікарні. Позашляховик, за кермом якого була 20-річна Олена Зайцева, на перехресті зіткнувся з іншим авто і вилетів на тротуар біля пішохідного переходу. Як з'ясували правоохоронці, дівчина влаштувала перегони нічним містом з іншим водієм. Його зараз шукають, і менше ніж за 2 роки кермування Зайцеву 6 разів штрафували через порушення правил дорожнього руху. Тепер за ДТП з тяжкими наслідками їй загрожує до 10 років в'язниці. Кількість ворожих обстрілів на сході країни помітно зменшилася. Сьогодні бойовики відкривали вогонь лише раз, минулої доби 15. Із важкої зброї окупанти не стріляли, втрат не було. Напередодні 7-ї вечора майже до півночі найманці били по захисниках Авдіївки. На інших напрямах інтенсивність вогню була невисокою. Натомість ворог активізував свою розвідку. Диверсійні групи раз по раз намагаються прорватися крізь оборону українських армійців. Більше про це розкаже Руслан Смещук. Це починаємо відсюди і туди вже далі поїдемо. К нам на позиції там буде намного побільше, поінтересніше от цих таких приходів. Кожен божий день, вечором. З вечора починається. Приморський напрямок, військові позиції під окупованою Новоласпою. Це неподалік Волновахи. Степ довкола, увесь у вирвах від снарядів та ракет. Армійські укріплення тут одразу з кількох боків межують із позиціями бойовиків. В хорошу ясну погоду можна рукою вийти, друг другу рукою помахати, видно дуже добре. І вчора там був коректувальник, тому що вчора щось це по нам вони... Делали обстрел, были хорошие попадания, пока мы корректировщика не сняли, не убрали. Зазвичай обстреливают ночи, а в день бойовики постоянно зміцнюють свои позиции. Они неделю уже укрепляются там, и там видно и бревна тягают, ну что, зарываются нормально там. Там серьезно у них подготовка идет, и по всей линии, вот оттуда. И... Активизовалися и ворожі диверсанти. Був туманчик и пытались пройти. В тил наш. Ну, вчора їх відігнали, застосували стрілецьку зброю. Почти кожну ніч за заход. У них пройшла ротація. За даними розвідки, ротації підрозділів бойовиків відбулися і на інших ділянках фронту. З цим військові і пов'язують нинішнє загострення у зоні АТО. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». 700 бойових гранат, 2 гранатомети та наркотики вилучили поліцейські впродовж доби на Дніпропетровщині. Зброю та боєприпаси знайшли під час огляду вантажівки на поліційному посту в селищі Андронівка. Водій каже, про вантаж нічого не знав, лише отримав накладну та їхав до місця призначення.
Іншу схованку, де були 150 набоїв, 2 револьвери та марихуана, поліцейські вивели в гаражі одного з жителів Нікополя. Чоловік теж заявив, гараж здавав в оренду, а що там зберігали, гадки не мав. На Дніпропетровщині від отруєння грибами померли троє людей. Напередодні лікарі не змогли врятувати 37-річну жінку. Експертиза показала, вона з'їла бліду поганку, коли гостювала у знайомих. З нею швидка доставила подружжя, яке, власне, і пригощало грибами. Дружина у край тяжкому стані, у чоловіка середній ступінь. Він розказав, гриби їм принесли сусіди, назбирали у лісосмузі. Они просто, ну, рядом с нами жили, они говорят, мы насобирали грибов, и не хотите у вас есть. Решили приготовить. Ну, приготовили, а утром уже вызвали скорую. Рвота, потом пронос пошел, в глазах начало мутнеть. Умерло уже трое больных. Умер больной в Новомосковске, умерла больная в Марганце, умерла у нас больная сегодня в 5 утра. Больная 37 лет, которая из этой вот компании. Смертельная доза бледной поганки 3 грамма всего. Поэтому вот те, кому не повезло, съел этот кусочек гриба, и это смертельная доза. Урятували пасажира, знайшли туристів, загасили пожежу на Буковині. Тренувалися рятувальники у лісі під пильним наглядом польських колег. І ті спеціально привезли з собою для навчань надсучасний позашляховик. Як усе відбувалося, дивіться далі. Цей надсучасний автомобіль буковинські рятувальники раніше бачили хіба що по телевізору. Позашляховик 2016 року марки «Форд» із надпотужною комплектацією. Для українських колег придбали польські пожежники. Вартість машини – 50 тисяч євро. Відсьогодні вона рятуватиме людське життя. Є мотопомпа в ньому, японська «Томацу». Ця мотопомпа дозволяє качати за хвилину 1,5 тонни води і подавати її на кілометр. Також тут є обладнання, якого, я думаю, мало дає навіть в Україні. Це гідравлічні так звані пневмоножниці і пневморозтискачі. Подарунок одразу ж випробовують на практиці. За легендою навчань, вантажівка потрапляє у ДТП. Всередині травмований пасажир. Його рятують за лічені секунди за допомогою подарованого польського обладнання. Далі групи вогнеборців мають погасити лісову пожежу. Допомагають їм фахівці з місцевого лісництва. Коли починається лісова пожежа, щоб не йшло на лісову підстилку і не обмежувало, ми, значить, гасимо такими лісовими ранцями. Ну, ви знаєте, Бог милував цього року, бо у нас і масово роз'яснювальна робота ведеться, знаєте, аншлаги робимо, це все. І цього року Бог врятував, від пожеж не було пожежі. А раніше ставалися, були випадки. Готовність до початку спуску. Подаємо потерпілого. Вас зрозумів. Поряд в горах заблукали двоє туристів. Обоє тяжко травмовані. Їх спускають на спеціальних канатах. І одразу ж надають медичну допомогу. Рятуватимуть життя і поранених, і травмованих польськими медикаментами. Основне тут отакий це кисневий балон. До нього просто треба це все розкривати. Там є маски. І вони йдуть там навіть дитячі. Також є жгути в закрутках. Тут нічого аж такого дивного нема, а так воно повинно бути комплектовано. Якби так всі були комплектовані. Усього рятувальникам, лісникам та медикам закупили 12 таких сумок. Вартість однієї – 1000 євро. Ми раді співпрацювати з буковинськими колегами і хочемо передати їм свій досвід. Адже Польща має змогу працювати за програмами Європейського Союзу. Сподіваюся, наша робота триватиме і в майбутньому. Одразу після навчання автомобіль та рятівне обладнання відправили до одного із місцевих рятувальних постів. Самі ж пожежники та медики сподіваються, використовуватимуть їх рідко. Ліна Зеленська, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Далі новини з-за кордону. У Брюсселі триває саміт Євросоюзу. За підсумками першого дня його лідери підтвердили свої зобов'язання щодо ядерної угоди з Іраном та домовилися скоротити фінансову допомогу Туреччині, спрямовану на підготовку країни до вступу до ЄС. Однією з ключових тем залишається вихід Британії із Євросоюзу. Обговорювали також каталонський референдум про незалежність, хоча широкої дискусії в порядку денному не було. В ЄС заявили, втручатися в стосунки Іспанії з Каталонією не збираються.
Ми всі маємо власні емоції, думки та судження, але якщо говорити офіційно, тут немає місця для втручання ЄС. Наша позиція, я маю на увазі країни-члена, зрозуміла. Немає місця для жодного посередництва, міжнародної ініціативи чи дії. Франція офіційно визнала прапор та гімн Євросоюзу лише через 10 років після їхнього затвердження. Повідомив про це рішення голові Європейської ради Дональду Туску французький президент Еммануель Макрон. У Єлисейському палаці його назвали символічним і політичним жестом проти спроб розколоти Європейський Союз. Франція стала 17-ю країною ЄС, яка визнала його символи, прапори з колом із 12 золотих зірок на синьому тлі та гімн на музику «Оди до радості» Людвіга ван Бетховена. 1500 мексиканців, які у вересні постраждали від землетрусу, вийшли на протест у центрі Мехіко. Вони вимагають від уряду допомогти їм відбудувати домівки за державний кошт, а також відзвітувати про витрачені гроші, призначені для підтримки жертв землетрусу. Люди кажуть, минув місяць, а у кількох районах Мехіко досі немає води і струму. До того ж, чимало людей зараз живуть у тимчасових притулках. Семибальний землетрус колихнув Мехіко 19 вересня. 369 людей загинули. Підземні поштовхи пошкодили понад 180 тисяч будинків. А от у Лос-Анджелесі з'явився тренажер, який імітує семибальні землетруси. Він являє собою автофургон, всередині якого вмебльована кімната. Завдяки спеціальним пристроям вона трясеться, неначе від справжніх підземних поштовхів. А завдання людей, які перебувають всередині, упасти на підлогу і закрити голову руками. Таким чином рятувальники намагаються підготувати містян до стихійного лиха. На тренування записують цілі школи та робочі колективи. Лос-Анджелес і загалом штат Каліфорнія, як відомо, розташовані в небезпечній сейсмічній зоні, тож землетруси для тамтешніх мешканців – це пряма і безпосередня загроза. Стихія тим часом продовжує свої недобрі жарти у різних частинах світу. У Канаді два потяги здуло вітром з рейок. Біля міста Реддір у провінції Альберта перекинувся потяг, який перевозив небезпечні речовини. Жертв не було, але про всяк випадок мешканців сусідніх будинків евакуювали. Інша аварія сталася поблизу міста Едмонтон. Там через потужний вітер в урвищі зірвалися 5 вагонів потягу і також минулося без жертв. Світові загрожує бананова катастрофа, так попередили в ООН. Плантації в країнах Близького Сходу, Південній Азії та в Африці масово вражає грибок. Якщо його не зупинити, до 2040 року хвороба винищить шосту частину світового врожаю. Збитки оцінюють у 10 мільярдів доларів. Щоб боротися з розповсюдженням грибка, ООН запустила програму вартістю 100 мільйонів доларів. Барак Обама повертається у політику. 44-й президент США планує кілька виступів на підтримку кандидатів від Демократичної партії. Наступного місяця вони боротимуться за посади губернаторів у штатах Нью-Джерсі та Вірджинія. Обама не брав участі у політичних акціях, відколи залишив Білий дім у місті Річмонд. По квитки на захід демократів з запланованим виступом екс-президента прийшли тисячі людей. Гаррі Поттеру вже 20 років. На честь річниці виходу першої книги про нього «Філософського каменя» у Лондоні відкрили виставку. Серед експонатів не лише речі з романів Джоан Роулінг, а й історичні артефакти, які саме, розкаже Віталія Кушмарук. У цьому шестиметровому сувої під назвою «Ріплі» – рецепт чарівного філософського каменя. За легендою, він подарує своєму власникові вічне життя, а також неземне багатство. Та приготувати його зможе лише той, хто розгадає ці давні алхімічні символи. У цьому сувої багато цікавих алхімічних образів, які розповідають про створення філософського каменю. Люди століттями працювали над виготовленням цього еліксиру вічного життя, який до того ж дає змогу перетворювати будь-який метал на золото. Це і ще близько сотні інших магічних експонатів. Працівники британської бібліотеки у Лондоні дістали до 20-річчя найпершої книги про юного чарівника Гаррі Поттера. На виставці «Історія магії» більшість речей із особистого архіву авторки серії чарівних романів Джоан Роулінг. Намальовані нею карту забороненого лісу, ескізи школи чаклунства Хогвартс та деякі із перших рукописів досі не бачив ніхто. Тут є і ранні ескізи деяких персонажів із Гаррі Поттера. Я думаю, цікаво дізнатися, якими сама авторка бачила своїх героїв. Також ми маємо план, за яким вона писала п'яту книгу із серії.
А ще відвідувачі побачать ранні чернетки деяких книг, наприклад, 17-й розділ «Філософського каменю». На виставці також матеріали, які студенти Хогвартсу використовували під час навчання. Казанки, зілля, книги з гербології та астрономії. Крім вигаданих артефактів, є справжні чарівні речі, які належали давнім ворожбитам із різних куточків світу. Ми маємо секцію, яка цілком присвячена ворожінню. Тут найстаріші артефакти бібліотеки. Наприклад, оракул із 1192 року до нашої ери. Його зробили спеціально для тогочасного китайського правителя, який умів передбачати майбутнє. Виставка стартує сьогодні і триватиме до кінця лютого. Віталія Кушмурук, новини, телеканал «Інтер». Найбільша у світі виставка скульптур під відкритим небом стартувала в австралійському Сіднеї. Більше 100 митців із 60 країн світу представили на скелястому узбережжі свої творіння. Виставка безкоштовна, її влаштовують уже 21 рік. Цього разу очікують понад 500 000 гостей. У Кембриджі розробили програму, яка переносить роботу на заводі у віртуальну реальність. За планом учених, на виробництві замість людей працюватимуть керовані роботи. Вони повторюватимуть рухи працівників, які у цей час сидітимуть за комп'ютерами і спостерігатимуть за процесом через віртуальні окуляри. Розробники кажуть, таким чином люди уникнуть впливу шкідливого виробництва. Величезну печеру на місяці вивели японські вчені. Довжина підземного тунелю – майже 50 кілометрів. Він утворився близько 3,5 мільярдів років тому внаслідок вулканічної активності. Фахівці планують використати знайдену печеру як постійну базу для астронавтів, що будуть висаджуватися на місяць. Тунель захистить їх від сонячного проміння і таким чином врятує від радіації. Бананові кекси проти самотності. Незвичайна пекарня відтепер є в Києві. Там працюють люди із ментальною інвалідністю, відхиленнями розумового або психічного розвитку. В Україні з таким діагнозом знайти роботу майже неможливо. Та в столичній пекарні усе навпаки. Її засновник переконаний, особливі пекарі не лише чудово вчаться, але й самі здатні дечого навчити. Для нашої знімальної групи вони влаштували ексклюзивний кулінарний майстер-клас. Секрети особливої випічки дізнавалися Поліна Спасенко. Кирило розмішує тісто для бананово-шоколадного кексу. Хлопцеві 21. Це його перша в житті робота. Дома ми пікли, сперва було трудновато, а потім вже не трудно. Кирило – незвичайний пекар. Він та його колеги мають одну особливість. У нас зараз працюють хлопці з умственною відсталістю більше всіх. Один мальчик із аутичним спектром. Якщо наш мозок, да, опять же, грубо говоря, работает на 100%, в них он работает на 60, 50, 40%. Сергій раніше працював кур'єром. Кухарський фартух уперше одягнув 2 місяці тому. Каже, для нього кулінарія більше, ніж робота. Тут ти запам'ятаєш, тут ти чомусь навчаєшся, тут у тебе пам'ять розвивається, внимательність. Тут розвиваєшся ти швидше, ніж вдома. На кухні хлопцям допомагає Оксана. Вона пекар-супровідник. Опускай на кнопочку серую, нажимай. Нет, это верхняя, нижняя. Вот сюда опускаешь. Ага. И включаешь. Сама имею такого ребенка, который столкнулся с проблемой и не может устроиться нигде на работу. Общество таких, к сожалению, ребят отвергает. Они поверили в себя. И мне радостно тоже находиться вместе с этими ребятами, раскрываться. Засновник пекарні – 21-річний киянин. Із особливими людьми Владислав працює не вперше. Я лічебний педагог, я до цього займався з такими дітьми, працював з дітьми, з дорослими. І ну, я просто знав перспективи їх далі життя. Людей з інвалідністю в Україні дуже багато. І всі хочуть десь працювати, всі хочуть десь себе проявляти. Наразі в арсеналі особливих пекарів 6 рецептів кексів. Від традиційного шоколадного до морквяно-гарбузового та імбирного. Кулінарні тонкощі тут зазвичай, як належить, тримають в таємниці. Та спеціально для нашої знімальної групи пекарі погодились відкрити кілька секретів. Зараз готуватимемо лимонний кекс. Так. Сергій, показуй. Дивіться, беремо апельсин. Це спеціальна штучка, щоб видавлювати. Вставляємо сюди посередині. Отак. І потихеньку, потихеньку, не спіша, видавлюємо. Навчитися в особливих пекарів є чого. Йдеться не тільки про випічку. Ці люди, вони дуже добрі, добріше, ніж ми.
Такі пекарні молодий підприємець хоче відкрити по всій Україні. Наступну – в Харкові. Є у планах також інклюзивне кафе та квітковий магазин. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося, як завжди, о 17:40. Вдалої вам п'ятниці.